Порошенко! Подивіться, вчора так звана Нацрада прийняла рішення почати тиски перевірки на які телевізійні канали? На прямий, на п'ятий, на еспресо. Долучилася і Україна. Чому? Бо там показали правду про спільний злочин Зеленського і Януковича по крадіжці десятків мільйонів доларів з Приватбанку. За це закриємо канали. Бо там показали правду про Вагнера, коли блискуча робота українських розвідників, які були створені нами з вами разом з українською армією, була злита Путіном і Лукашенко. Бо вони бояться правди. Там показали Пандору. Там показали злочини і свідчення Чауса, що його в Молдові викрадали за вказівкою Зеленського представники Головного управління розвідки, Служби зовнішньої розвідки, МЗСу, руйнуючи відносини з нашим сусідом і європейським партнером Молдовою. Вони бояться правди. Вони думають нас налякати. Скажіть, будь ласка, хіба ми дамо їм хоча б один шанс? Ні! Ми їх не боїмося. І сьогодні, щоб відволікти увагу, він поїхав проводити РНБО в Харкові. Слава Богу! Це той самий Харків, який він місяць тому здав росіянам в своєму інтерв'ю у Washington Post і американським і закордонним СМІ. Як він буде в очі харків'янам дивитися сьогодні. Але ми є державники. Порошенко! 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 Порошенко!